Концерти на вулиці та виступи онлайн стали альтернативою повноцінних номерів у залі. А ще артисти подорожували Хмельниччиною в рамках проєкту «Як звучать пам'ятки». Тепер же готують дивувати глядачів у новорічні свята. Підготували ряд концертів. Це і концерт спільно з групою «Моторола», це і концерт балетної музики, це саме шедеври. І впізнавана музика балетна, яка буде презентована симфонічним оркестром. Для найменших кращі казки у вигляді музичної п'єси. Артисти готують для дітей постановку «Пан Коцький». Особливої чарівності додадуть декорації. Поки ж останні приготування новорічної казки. Хоча «Пан Коцький» не є новорічним казкою з новорічним сюжетом та тематикою, але ми створюємо цей настрій за допомогою декорацій, костюмів для діток. Поки в одній залі репетиції дитячої казки, в іншій розпівуються козаки Поділля. Своїми голосами та енергетикою вже давно завоювали прихильність глядачів, з якими під час карантину доводилося бачитися рідше. Тепер артисти вірять, попереду щасливий рік. Намагаємося все-таки не втрачати і самим сили духу, і не хочемо, щоб люди так само відчули оцей страх, і намагаємося хоча б онлайн проводити концерти для того, щоб все-таки дарувати настрій. Як кажуть музиканти та солісти, поряд із втратою аудиторії через пандемію є й позитивні моменти у 2020 році. Зокрема, творчі одиниці відкривають для себе нові захоплення. Вокаліст гурту «Моторола» Сергій Присяжний на карантині зайнявся викладацькою діяльністю. Тепер у нього є групи, де він навчає бажаючих гри на гітарі. А новорічну ніч планує провести із родиною, друзями та улюбленим музичним інструментом. Ми напівпідпільно, скажімо так, збираємося з друзями. Я одразу не кажу, де і як, щоб не мати проблем з поліцією. Зараз складні часи, коли треба дійсно напрягатися і працювати. Я так думаю, що багатьом, в тому числі і мені, він пішов на користь. Тож, незважаючи на всі обмеження у культурному житті, артисти переконані, їх із глядачем не розлучити. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа та Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.